Добрий вечір, це тема дня, а тема нашого ефіру – Миколаївська школа пара юристів. За повідомленням кореспондентів зі служби новин, 7 грудня на базі Миколаївської міської ради стартував правопросвітницький проєкт «Миколаївська школа пара юристів». Хто може долучитись до цього проєкту, яка його головна мета і на що він спрямований, дізнаємось у наших сьогоднішніх гостей. В студії голова правління громадської організації «Молодіжний центр наукової діяльності» Артем Кривцов та заступник директора регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Миколаївській області Євген Мороховець. Друзі, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Доброго вечора. А глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Телефон студії 76-92-33. Будь ласка, Артем, Євген, на початку програми давайте все ж таки з'ясуємо, що і хто такі параюристи. Будь ласка. Це новий термін з'явився, так? Так. Якщо говорити про саме слово «параюристи», це слово виникло зовсім не так давно, якщо говорити про використання в Україні. Параюристи – це небайдужі громадяни, в першу чергу, які готові на фактично волонтерських засадах добровільних долучатися до консультування, перенаправлення громадян до тих органів державної влади, державних інституцій, які можуть надати їм кваліфіковану правову допомогу. Тобто це той місточок, який з'єднує громаду, мешканців міста і ті державні інституції, які можуть їхні права захистити в той чи інший спосіб. І долучитись до параюристів може будь-який бажаючий, так? Абсолютно будь-яка людина, яка має просто бажання, натхнення і безпосередньо час займатися цією діяльністю. Скажіть, будь ласка, хто виступив організатором цього заходу? Миколаївська школа параюристів, вона здійснюється в рамках міської програми «Молодіжна політика» на 2019-2021 роки. І основними організаторами проєкту виступили це Управління молодіжної політики Миколаївської міської ради, Центр політичного навчання, Молодіжний центр наукової діяльності, Регіональний центр надання безоплатної вторинної правової допомоги у Миколаївській області, Центр молодіжної політики Миколаївщини. А скажіть, будь ласка, з організаторами зрозуміло, а хто у вас є партнерами? Адже без партнерства важко. Партнерами проєкту виступили головне управління юстиції в Миколаївській області, управління патрульної поліції Миколаївської області. Також доєдналися і регіональні представники Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. І правозахисне об'єднання «Ти ж юрист» спільно з Миколаївською обласною організацією «Союзу юристів України». Подібної організації, подібних заходів ще в недалекому минулому в Україні не було, як ви зазначили, так, Артем? Так. Я скажу так, що подібні заходи, звичайно, відбуваються по всій території України, але якщо говорити про інститут параюристів саме на Миколаївщині, то він є одним з найбільш активних саме на рівні всієї України. Ми говоримо про вже стало таку спільноту не окремих людей, які долучаються на разові якісь акції або заходи, а вже про певну таку групу, спільноту людей, яка об'єднана єдиною ідеєю, єдиною думкою про важливість захисту прав людини. І робиться, як я вже зазначав попередньо, добровільно, фактично на волонтерських засадах. Таким чином, ми, звичайно, отримуємо собі, як система безоплатної правової допомоги, надійних помічників, людей, які ідейно нас підтримують і роблять це добровільно, відкрито, прозоро і допомагають нам створити оцю атмосферу довіри між населенням і між державним сервісом, який надається системою безоплатної правової допомоги. Скажіть, будь ласка, які верстви населення можуть долучитись до Миколаївської школи пара юристів? Я так розумію, що молодь, а ще? Якщо говорити, чи лише молодь? Хто може, це абсолютно будь-яка людина, незалежно від віку. Так, ми з'ясували вже, так. Незалежно від віку. Тобто, це людина, яка просто має бажання, натхнення займатися цією діяльністю. І, звичайно, в першу чергу, чому ми говоримо про молодь, це найбільш активна, ну, традиційно так склалося, найбільш активна така категорія громадян, яка постійно долучається до різних інновацій, різних проєктів, ініціатив. Але, звичайно, ми говоримо про те, що ми відкриті абсолютно до будь-якої співпраці, і вік – це не завада долучитися до Інституту параюристів. У нас є люди, які вже
є люди зрілого віку, які також долучилися до цього інституту і проходять навчання на рівні з тією молоддю, яка також до нас долучилася. Тож, проєкт «Миколаївська школа пара юристів» стартував у Миколаєві, а його головна мета? Давайте, скажіть, будь ласка. Головною метою даного проєкту – це є саме популяризація правової культури серед молоді. Також це є створення і розвиток Інституту пар юристів Миколаївської області. І найголовніша мета його – це налагодження співпраці між громадськими організаціями і саме майбутніми параюристами між органами влади і державними установами. Ну і також ознайомлення з інститутами громадянського суспільства, юридичного спрямування та з їхніми правопросвітницькими проектами. А скажіть, будь ласка, звідки з'явилась така назва «параюристи»? Параюристи – це термін, який, звісно, пішов з англомовних країн, paralegal. Фактично, це людина, яка не є за освітою юристом, це або студент, юрист, або навіть взагалі не юрист, але людина, яка озброєна первинними юридичними знаннями, яка може, фактично користуючись набутими вміннями, навичками, перенаправити в першу чергу, не надати кваліфіковану допомогу, тому що ми не ставимо за завдання, щоб кожен параюрист був фахівцем в складних питаннях галузі права. Основне завдання – це знати механізми захисту прав і знати, яким чином людина може своє право захистити, як його відстояти. Така головна ідея. Тобто параюристи не є конкурентами юристів? Вони не є конкурентами, вони, я б сказав, є надійними помічниками. Помічниками? Так. Наприкінці тижня у Миколаєві в рамках правопросвітницького проєкту «Миколаївська школа пара юристів» відбувся семінар. Учасники мали змогу прослухати виступи спікерів, дотичних до юридичної галузі та правової допомоги, а також поставити їм питання. Які питання ставили учаснику семінару, почули кореспонденти зі служби новин Олександр Гордієнко та Юлія Філімон. Зареєструвалось 35 учасників. Це студенти миколаївських вишів та коледжів. Метою даного проєкту є популяризація правової культури серед молоді, а також розвиток Інституту пар юристів Миколаївської області. Сьогодні будуть підійматися це питання булінгу, проєкту «Шкільний офіцер поліції», доступ до публічної інформації, захист прав громадян і також роль пар юристів у цивільних процесах. Серед присутніх як майбутні юристи та правники, так і люди, які навчаються за іншими напрямками. По-перше, оскільки викладаю в школі, викладаю історію правознавства, то цікавлюся саме правознавством. Так. І вважаю, що такі от заходи вони допомагають більш поглибити знання. Не просто йти по підручнику, йти по книжці, як то записано, а от саме такий спіч і розмова із спікерами, із фахівцями у неформальному режимі, воно, звичайно, краще допомагає опанувати особливості юридичної науки. Я навчаюся з напрямом електроніка, і для мене це гарна можливість підвищити власні навички, а у консультації студентів, які навчаються разом зі мною, я вважаю, що навички в юридичній площині будуть корисні як і мені, так і моїм студентам. Таке явище, як параюристи, в Україні з'явилося близько 5 років тому. Це одне з відгалужень безоплатної правової допомоги. Про діяльність параюристів розповіла директорка регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Наталія Гнатуша. На сьогоднішній день громадські радники і параюристи, вони вже є по всій території України. Це активні громадяни, які перенаправляють звичайних громадян, допомагають їм порадою, направляють до органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування для вирішення їх питань і проблем. Наприкінці семінару учасники отримають відповідні сертифікати. Це «Тема дня». Ми працюємо в прямому ефірі. Тема нашого ефіру – Миколаївська школа пара юристів. Будь ласка, Євген, Артем, в сюжеті було зазначено, що учасники семінару отримали сертифікати. Де вони можуть реалізувати ці сертифікати? Ну, насамперед. І що цей сертифікат, яку користь від нього може отримати сам володар цього сертифікату? Насамперед, даний сертифікат саме засвідчує участь в нашому правопросвітницькому проєкті.
І після цього сертифікату вони матимуть змогу приєднатися до нашої спільноти параюристів. І також він засвідчує саме їх підвищення правової культури і також активну участь в розвитку правової освіти міста Миколаєва саме завдяки проєкту «Миколаївська школа параюристів». Ну і так само даний сертифікат має дуже великий, скажімо так, досягнення саме в сфері молодіжної політики, адже даний сертифікат він дуже сильно розповсюджується саме в сфері молодіжної політики міста Миколаєва. Артем, ви були учасником цього семінару, ми чули ваше інтерв'ю. Ваше власне враження від семінару, будь ласка. На мою думку, саме проєкт «Миколаївська школа параюристів» це є найкращий проєкт, який я реалізував саме в рамках міської програми «Молодіжна політика». До цього я також реалізував два проєкти. Це була і школа молодіжної політики, і школа правової освіти впродовж 2018-2019 років. І спочатку в школі молодіжної політики брали участь 25 студентів закладів вищої освіти Миколаївщини. В школі правової освіти вже виросло до 35. А вже в Миколаївській школі параюристів взяло участь 45 студентів міста Миколаєва. І також долучилися саме навіть школярі загальноосвітніх шкіл міста. Тобто кількість охочих збільшується? Так. Зростає. Ну, а також самі проекти отримують ще ж бюджетне фінансування. І з кожним роком проекти отримують ще більше фінансування. Ну і також мають певні рейтингові показники. Адже спочатку школа молодіжної політики, яку ми реалізували 11 листопада 2018 року, посів 6 місце серед інших проєктів на конкурсі. Школа правової освіти – 2 місце. А вже в 2019 році Миколаївська школа параюристів посіла 1 місце серед усіх проєктів на конкурсі проєктів від управління молодіжної політики міської ради. Тобто рухатись більше нікуди, адже 1 місце, а далі? Ми будемо дотримуватися цієї планки, і наш наступний проєкт, який ми також реалізуємо, теж займе 1 місце. Ми на це сподіваємось. Проєкт, як зазначено на сайті міської ради, передбачає розвиток інституту параюристів в місті Миколаєві, а також ознайомлення студентів з роботою органів виконавчої влади і місцевого самоврядування, громадських організацій, правового напрямку та системою безоплатної правової допомоги. А скажіть, будь ласка, чи існував подібний інститут раніше в Миколаєві? Євген? Фактично, якщо говорити про зародження цього інституту в місті Миколаєві, то якраз він тут виник з появою саме роботи системи безоплатної правової допомоги. Тому що це фактично спільнота, яка є дотичною, як вже було правильно зазначено в сюжеті, до системи безоплатної правової допомоги. Чому ми можемо простежити про розвиток саме цього інституту в місті Миколаєві? Чудовий приклад якраз тут присутній в студії Артем. Він якраз був одним з перших параюристів, хто доєднався до цього руху. Ще з 2016 року дуже активно почав долучатися до спільної роботи з системою безоплатної правової допомоги. І як можна вже простежити за цей час, за ці 3 роки, які минули, по-перше, вже створив Артем власну громадську організацію, співпрацюючи з нами як параюрист, і спільно з системою безоплатної правової допомоги, з іншими партнерами, вже реалізовано 3 проекти. Тобто, однозначно, ми говоримо про те, що навіть долучення до цієї спільноти сприяло зростанню Артема як людини і як фахівця, вже як студентського лідера, який тепер навколо себе вже також оточує себе людьми, які також поділяють ці погляди, які долучаються тепер до роботи системи безоплатної правової допомоги, співпрацюють з нами також як параюристи. Тому ми бачимо одну із цілей цього інституту – це також і розвиток молоді, зокрема. Хоча, як ми вже і говорили, не лише молодь може долучатися, але бачимо, що на прикладі молоді просто це найбільш яскраво проявляється, коли молода людина, студент, у нас є навіть і декілька людей, це школярі ще старших класів, які також до нас долучаються дуже активно до наших заходів, які ми проводимо саме правопросвітницького характеру.
І наша яка головна мета, щоб фактично в кожному навчальному закладі, в кожному будинку, на кожній вулиці була людина, яка може допомогти, порадою принаймні, зорієнтувати свого знайомого, свою подругу, свого сусіда. А яким чином можна своє право захистити, якщо така ситуація виникла? Щоб людина не розгубилася і не зневірилася в тому, що не можна своє право захистити, що це неможливо. А для того, щоб показати, що ці шляхи є і лише варто їх побачити. У нас є дзвінок від глядачів. Будь ласка, добрий вечір, ви в ефірі, ми вас чуємо. Добрий вечір. Алло. Добрий вечір. Добрий вечір. Чомусь ми не чуємо, у нас є дзвінок, але немає з'єднання. Почекаємо, так? А поки продовжую, хочу звернутися до наших молодих глядачів і сказати, що на прикладі нашого гостя Артема Кривцова можна бачити, як може зростати молода людина і робити добру кар'єру навіть, так? Так, Артем? Як повідомляє сайт Миколаївської міської ради, в Миколаєві намагаються підвищити правову культуру студентів. І саме для цього стартував проєкт «Школа правової освіти». Ви про це зазначали. А як ви можете оцінити сьогоднішній рівень правової культури миколаївських студентів? Артем, Євген, будь ласка. Ми досить часто, як система безоплатної правової допомоги, проводимо абсолютно різного характеру заходи в навчальних закладах міста Миколаєва і області. І що можемо простежити за час роботи системи безоплатної правової допомоги? Це однозначно зростання інтересу молоді до сфери правозахисту, до сфери молодіжної політики. І в першу чергу ми це пов'язуємо не лише з роботою, звісно, системи безоплатної правової допомоги, а й в цілому, що зараз молодь є дуже активною, надзвичайно активною, особливо враховуючи розвиток інноваційних технологій, в тому числі і переплетіння сфери права з інноваціями. І тому хто, як не молодь, може бути рушієм ось цього наближення правової допомоги. Звичайно, молодь є нашим помічником у допомозі людям літнього віку однозначно. Якщо говорити про створення і поширення різноманітних сервісів, в тому числі і правових сервісів, демонстрування можливостей захисту своїх прав, навіть використовуючи правову допомогу онлайн, також з чим ми можемо забезпечити наших клієнтів. Тому однозначно ми говоримо про те, що правова освіта і культура молоді, вона зростає поступово. Звичайно, це не є різкий якийсь всплеск, але бачимо на прикладі ось навіть наших параюристів, які до нас долучаються, що це небайдужі люди, яким небайдуже, яким чином розвивається місто, область, і які власний час, власні можливості, власні ресурси витрачають на те, щоб допомогти фактично сторонній людині і зробити це безкоштовно. За повідомленням офіційного сайту Миколаївської обласної адміністрації, очільник Миколаївської області Олександр Стадник у листопаді поточного року зустрічався з представниками громадської організації «Молодіжний центр наукової діяльності» та параюристами системи безоплатної правової допомоги. Будь ласка, які результати цієї зустрічі? Чи обіцяв вам Олександр Стадник підтримку? Якщо обіцяв, в якому вигляді ця підтримка передбачається? Насамперед так, ми з Олександром Васильовичем Стадніком мали всього 3 зустрічі офіційні. Перша зустріч це була, скажімо так, ознайомча, і я спільно з Максимом Колеснюковим та Наталією Гнатушею. Максим Колесніков – це голова громадської організації «Центр молодіжної політики Миколаївщини», та Наталія Гнатуша – директор регіонального центру з надання безоплатної правової допомоги Миколаївській області. Ми презентували Олександру Васильовичу саме концепцію розвитку Інституту параюристів Миколаївській області. Ну а також презентували першу презентацію проєкту «Миколаївська школа параюристів», який ми готували на грантовий конкурс проєктів від Миколаївської міської ради. І першу відповідь, яку ми почули від Олександра Васильовича, це «Так, я підтримую цей проєкт». Після цього він надав наказ про те, щоб зробити зустріч 15 листопада з нагоди Дня студента на базі облдержадміністрації для того, щоб обсудити та розглянути певні кроки розвитку, як і Інституту параюристів, правової освіти та молодіжної політики. І ця зустріч відбувалася, так? Так, було присутні всього 17
пара юристів спільно з представниками організації «Молодіжний центр наукової діяльності». І після цього ми обговорили детальні дії, як реалізувати даний проєкт, також розглянули майбутні заходи, які будуть відбуватися вже у 2020 році. Ну а коли вже ми реалізували проєкт 7 грудня, то під час реалізації проєкту кожну годину ми були з Олександром Васильовичем на зв'язку, і він координував кожен наш крок, як проходить захід. Так. Тобто особисто керує? Так, особисто керував спільно з Мариною Волошнюк, це керівником патронатної служби голови облдержадміністрації. І вже вчора в нас була третя зустріч, під час якої ми вручили йому подяку за підтримку нашого проєкту. І він нас надав дуже гарну оцінку, сказав, дуже сподобався захід. І в майбутньому ну, це добре, він пообіцяв підтримку. А яка це може бути підтримка? Спочатку це буде, крім того, що ви молодці. Спочатку це буде інформаційна підтримка, тобто про кожну нашу зустріч писали засоби масової інформації. І інформаційна підтримка, інформаційна, так, і ще яка? Потім ми домовилися, що в майбутньому ми матимемо змогу реалізувати наші проекти також на базі Миколаївської облдержадміністрації, тобто надання приміщень та конференц-залів саме облдержадміністрації. І в наступному році в нас стоїть задача саме це відкриття молодіжного центру і також молодіжної платформи для кожного представника громадської організації, незалежно чи це є правова, чи це є молодіжна, для того, щоб молодь мала змогу реалізовувати свої проекти на власному майданчику, а не витрачати свої кошти на оренду залу. Це добре. А скажіть, будь ласка, яку роль у захисті прав людини відіграють громадські організації? Ну, я, мабуть, зможу відповісти на це питання наступним чином. Звичайно, от ми, як система безоплатної правової допомоги, ми маємо по всій території України понад 550 точок доступу до безоплатної правової допомоги. Але багато це чи мало, важко сказати. Звичайно, без підтримки наших партнерів з громадського сектору нам було б складно охопити всіх громадян. І іноземці, звичайно, ми надаємо допомогу не лише громадянам України, це і особи без громадянства, іноземці. І, звичайно, є громадські організації, які займаються вузькопрофільними напрямками і можуть кваліфіковано підтримати нас, як систему безоплатної правової допомоги, в тих чи інших напрямках в сфері захисту прав людини. Тому, звичайно, ми надзвичайно вдячні всім партнерам, які до нас долучаються, які нам допомагають в цьому питанні. І дуже важко навіть переоцінити взагалі роль громадських організацій сьогодні, в нинішніх реаліях життя в Україні, оскільки саме громадський сектор, напевно, є тією опорою, яка дозволяє державним органам, і в тому числі і системі безоплатної правової допомоги, максимально якісно виконувати ті обов'язки, ті функції, які на нас покладені. А Миколаївська школа, цей проєкт Миколаївська школа пара юристів, ще не є громадською організацією? Це лише проєкт, так? Ні, я дивіться, зазначу так, що останні 6 місяців, починаючи з червня цього року, ми активно займаємось навчанням наших пара-юристів. Ми запрошуємо кваліфікованих спікерів. Це практикуючі адвокати, це державні службовці, це представники громадських організацій, які фахово роз'яснюють нашим пара-юристам ту чи іншу специфіку тих або інших питань, в сфері яких вони є компетентними фахівцями, кращими експертами на рівні міста, області. Тому, звичайно, таке навчання продовжується вже останніх півроку. І от Миколаївська школа пара юристів – це такий певним чином фіналізована крапка цього року, якщо говорити про 2019 рік. Така яскрава, звичайно. В наших планах, якщо говорити про подальшу роботу, звичайно, це формування вже сталої спільноти пара юристів, яка б складалася з людей, які не лише разово десь дотично можуть приєднатися до якогось заходу або до якоїсь акції, а які б постійно надавали такі от послуги з перенаправлення, з консультування громадян і безпосередньо допомагали вирішувати їхні життєві проблеми в правовий спосіб. А які перспективи розвитку правової системи та системи безоплатної правової допомоги у Миколаївській області? Звичайно, акценти нашої роботи – це збереження і підвищення якості наданих послуг, це в першу чергу, збереження точок доступу
щоб кожен громадянин, кожен мешканець міста не відчував складнощів у можливостях доступу до безоплатної правової допомоги. І, звичайно, це створення додаткових можливостей підвищення якості інклюзивності, тобто, щоб кожна людина з обмеженими можливостями отримувала додаткові можливості звернутися за захистом своїх порушених прав або інтересів. І, звичайно, поступове, але підвищення поінформованості кожного мешканця щодо роботи як системи безоплатної правової допомоги, щоб якомога більше людей знали про це, і про можливість захисту своїх прав. І у нас залишилось півхвилини. Будь ласка, які ще проєкти цього напрямку існують? Дуже коротко. Якщо говорити про подальший наш план і створення, можливо, наступних проєктів, обговорюється ідея все-таки вже створення сталої спільноти, як я вже попередньо зазначив, яка б на рівні вже, можливо, громадської організації функціонувала і реалізовувала ті завдання, які будуть перед нею стояти. Друзі, спасибі, що ви сьогодні були на студії. Артем Кривцов та Євген Мороховець сьогодні гості нашої студії. Тема нашого ефіру – Миколаївська школа пара юристів, але ця тема вже закінчена. А якою буде наступна тема, каже наступний день. Все добре.